Покреативніше. В новому році хай буде багато добра, багато здоров'я, багато проєктів, думок, які ви розпочнете, обов'язково доведете до кінця і отримаєте від цього задоволення. Ми будемо разом, ми будемо весело проводити час, і все буде дуже класно. З наступаючим вас Новим роком, всіх вас обіймаю. До зустрічі скоро і по скрипту. Я голосую за поздоровлення Антохи, бо воно було дуже крутим. Пока!